Білий Дім та Капітолій напередодні штурмували мітингувальники. Американці знову вийшли висловити недовіру уряду. Протест біля резиденції президента США мало не переріс у сутичку. Поліція спробувала відтіснити мітингувальників, коли ті зняли захисні огорожі і впритул підійшли до будівлі. Учасники акції вимагали від влади повернути країну до нормального ритму життя. Люди наголосили, що хочуть знову працювати. Вже другий тиждень уряд США паралізований. Працівники держустанов у безоплатних відпустках, адже республіканці та демократи досі не можуть домовитися про бюджет на новий рік. Ви знаєте, хто такі республіканці та демократи? Це лише виборні посади, і вони більше не представляють народ. Немає значення, до якої політичної сили ви належите. Треба дивитися на ситуацію в державі, як американець. Вони цього не роблять, адже не шукають виходу з ситуації. З відпустки на радість туристам повернулася статуя Свободи. Відновити екскурсію до найвідомішої пам'ятки США допоміг штат Нью-Йорк. Він взяв на себе витрати і тепер щодня буде сплачувати 61 тисячу доларів для роботи об'єкта. Незабаром відвідувачам свої двері відчинять Гранд Каньйон та парк Маунт Рашмор.